Добрий день, я Олександра Клітіна, журналістка «Київпост». Сьогодні з нами представник воєнної розвідки України, генерал-майор Вадим Скібіцький. Добрий день. Доброго дня. Ви знаєте, багато є питань, в першу чергу, щодо нашого наступу. Тобто, як так сталося, що це сталося несподіванкою для росіян? Насамперед, не можна говорити, що це була якась несподіванка, тому що взагалі наступальні дії нашої сторони, вони готувалися. Готувалися як на півдні, так і в інших районах, тому що необхідно було зупинити цей наступальний темп Російської Федерації. Насамперед, наступальний темп на Донецькому напрямку, тому що основна мета, яка полягала Російська Федерація, вона залишається, це повна окупація Донецької області. І саме через це були продумані всі необхідні заходи для того, щоб не допустити подальшого розвитку таких подій. Дійсно, було планування розвідки на цей період. Саме Головне управління розвідки Міністерства оборони, воно здійснювало всі заходи, які були необхідні для того, щоб викрити і плани ворога, наміри, викрити повністю дислокацію цих військ по всій лінії фронту. І саме завдяки тим даним, які були добуті воєнною розвідкою, планувалася ця операція. Про несподіванку тоді необхідно говорити про, наприклад, Київську область, Чернігівську, Сумську область, коли восени вони спланували свою операцію, почали проводити її в лютому місяці, а вже в березні вони вийшли з цих територій. Це теж були успішні дії наших військ, це був супротив не тільки Збройних сил України, це був супротив всього силового блоку. Це був супротив місцевого населення, який дозволив вигнати окупантів саме з тих територій. Рано чи пізно ми розуміли, що необхідно буде проводити контрнаступальні дії і на Харківському напрямку. Насамперед, це загроза Харкову, і вона, до речі, зберігається. Ви ж бачите, як обстрілюють Харків, притом обстрілюють різними видами озброєння. Це слабке місце, яке стосовно Балаклеї, воно чітко було зрозуміло в червні місяці, що можливо проводити наступ на цьому напрямку. Те, що ми планували на півдні України, Херсонська область, Запорізька, це тільки допомогло розвити загальний успіх Збройних сил України. В той період часу не розуміли деяких позицій Російської Федерації, особливо стосовно резервів. І вони проявилися буквально в серпні місяці, коли вони почали активно переміщати свої війська. Це, по суті, стратегічні резерви Східного військового округу, з Харківського напрямку, саме з Донецького напрямку, вони протягом місяця всі війська перемістили на південний напрямок. І це якраз і створило, в тому числі, умови для успішних дій наших військ не тільки на Херсонському напрямку, на півдні України, а й на Харківському напрямку, і розвити цей успіх. А якщо ми його розвиваємо, це як вже успіх, і це необхідно розвивати, тому що головна мета – це повна деокупація всіх захоплених наших територій. Але судячи з того, як російська армія залишила територію, то це для них дійсно стало несподіванкою. А який шанс, що російські війська, як вони кажуть, зроблять перегрупіровку і вдарять нас у відповідь? Чи є в них ресурси? На сьогоднішній день те, що відвічає воєнна розвідка, це йде активна підготовка до оборонних операцій. Вони здійснюють побудову своїх оборонних рубежів першої і другої лінії. По суті, вони таке ж саме робили на півдні України, в Херсонській області, коли вони захопили ці території. Зразу ж була організована оборона, мінімум 2, а то й 3 лінії оборони. Зараз вони намагаються створювати резерви для того, щоб поновити свої позиції. Є проблеми в них, і ми це чітко бачимо, тому що всі основні сили були кинуті на нашу територію, на Україну, і ще починаючи з лютого місяця. І вже десь всередині літа ми бачимо, наскільки важко їм стало формувати свої резерви. До речі, той же самий 3-й армійський корпус, який вони заявили, що буде сформований до середини серпня, він ще до сих пір повністю не сформований. І як єдина одиниця бойова, він ще не діє. Його знову почали розкидувати по різним напрямкам. Це говорить про те, що резерви і створення резервів, а тим паче їх швидке висування до нашої території, це теж зараз проблемне питання для Російської Федерації. Який шанс, що в Росії об'являть загальну мобілізацію? Чи зможуть вони якийсь ресурс серйозний зібрати, людський? Питання мобілізації, воно обговорюється з самого початку збройної агресії Російської Федерації. І за цей період часу, коли вони понесли перші свої втрати, особливо це була Київська область, Чернігівська область та й південь України, вони почали застосовувати різні підходи для того, щоб поповнювати свої ресурси, поповнювати свої втрати. Це були так звані добровольчі батальйони, це були батальйони сформовані з резервістів,
Це ті ж самі приватні військові компанії. Потім вже пішло формування того ж самого 3-го армійського корпусу, це створення нових об'єднань в Збройних силах Російської Федерації. Після цього був указ президента Путіна стосовно збільшення чисельності Збройних сил Російської Федерації на 137 тисяч військовослужбовців. Це все спрямовано на те, щоб поповнювати свої ресурси і продовжувати далі активні бойові дії. Оголошення загальної мобілізації це буде значний удар по режиму Путіна, тому що це буде визнання того, що Росія не змогла виконати всі свої поставлені завдання, що так звана спеціальна операція військова, яку оголосив Путін, вона не досягла результату. Іде реальна війна. Визнати повну і оголосити повну мобілізацію – це значить оголосити війну Україні. Це значить сказати, що ми починаємо війну. Це визнати те, що Росія є країною-агресором. Але на сьогоднішній день, і ми бачимо дані, ми вже збираємо, почали активно працювати по цьому питанню, дуже підвищилася така інформаційна риторика в суспільстві Російської Федерації. Той же самий Зюганов, інші політичні представники говорять про те, що да, дійсно йде якась війна, що ми не можемо справитися, що нам необхідно оголошувати війну і нам необхідно оголошувати мобілізацію. Але знову ж таки, при цьому вони кажуть, що ми будемо вести війну не просто з Україною, а ми ведемо війну з НАТО, з США, тому що вони воюють на боці України. Рано чи пізно Росія це розуміє, що необхідно буде залучати додаткові ресурси, якщо вона хоче дійсно захопити, а вона це хоче зробити, всю територію України. Це тільки буде на руку нам, тому що протестні настрої, вони слабкі в Росії, але молодь, вона не хоче йти воювати. Ми провели такий аналіз соціума російського, і ми бачимо, що в основному підтримують війну режиму Путіна, це люди, яким за 50 років. Це ті, які не підуть воювати, тому що піде воювати молодь. 20-30 років. Саме це оголошення загальної мобілізації, воно ще буде, мабуть, якимось індикатором, який покаже, а наскільки російський народ готовий до продовження цієї кровопролитної війни. Наскільки я знаю, вже Зюганов сказав, що він мав на увазі економічну мобілізацію. Мені здається, все-таки не готові в Кремлі об'явити мобілізацію, судячи з новим. Чи є якісь відомості про те, як Кремлі відреагували на українські успіхи на фронті? Путін відкриває колесо огляду, святкує День Москви. Що це за ознаки? Да? Що це значить? Я дуже просто вам скажу. Ми живемо в різних паралельних мирах. Світах. Да? З самого початку, наприклад, у нас на командному пункті було 2 екрани. Один показував CNN, а один показував Росія-24. Чому? Ну, тому що ми розвідка, ми моніторимо відкриті джерела. Ми дивилися на ці картинки, це зовсім інший світ. От перших 2 місяці вони взагалі розказували тільки про те, що бойові дії йдуть на Донбасі. І вже тільки після того почалися якісь прояви того, що це йде війна, і вона йде війна на всій території України. Це перше. А друге, як ми відслідковуємо реакцію Путіна на всі ті події, які відбуваються у нас і на наші успіхи. Ми дуже просто. Ми дивимося, як змінюються командувачі, укази президента Російської Федерації щодо призначення командувачів армій, округів, об'єднань. І я вам скажу так, що за останніх 3 місяці, наприклад, той же самий командувач Західного напрямку, він змінюється вже 3. Це говорить про те, що успіху нема. Для нас це саме основний індикатор і показник того, що наскільки реагує Кремль на наші успіхи. Що стосується взагалі суспільства, там, політичних партій, ну, там все підконтрольне Кремлю, там чітка вертикаль влади, там чітка цензура, ви багато не прочитаєте, там, да взагалі не прочитаєте про ті події, які відбуваються на нашій території. Туди може тільки заходити інформація, яка йде з Європи, йде з Сполучених Штатів Америки, потужні видання, можливо, навіть той же Київпост, CNN, BBC, The Telegraph, The Time. Тобто ті потужні видання, які ще можуть пробитися на території Російської Федерації. І ми через те працюємо з усіма для того, щоб донести реальну ситуацію, реальну обстановку, яка є і на лінії фронту, і взагалі, що стосується агресивної політики Російської Федерації. Ви вважаєте, що Путін у розпачі правильно розмінює своїх воєнноначальників? Він не скільки в розпачі, він шукає тих людей, які виконують його накази. На сьогоднішній день це поки що не вдається. А як ви оцінюєте шанси воєнного перевороту в Росії? Це дуже складно сказати на це питання. Мабуть, ми не бачимо ознак
то, що там може бути або воєнний переворот, або політичний переворот, можливо, він десь зріє. Але на сьогоднішній день чітких ознак, що це все готово, нема. Ну, дуже великий відсоток підтримки Путіна, це по-перше. А по-друге, там чіткий контроль, і він обмежив коло осіб, які працюють з ним. Це найбільш довірені особи, ті, які мають владні повноваження, і вони теж не допустять, щоб була зміна режиму. Тому що зі зміною режиму закінчиться і їхня кар'єра, і політична, і воєнна, і інша, в тому числі економічна, тому що всі матеріальні блага у тих людей, які зараз в оточенні Путіна. Зрозуміло, але ж все-таки він боїться об'явити мобілізацію, навіть попри підтримку населення. Тобто, може, і не така там і підтримка. Не виключається, що ця підтримка, саме загальна мобілізація, от теж, знову ж повторюся, Зюганов, інші депутати Державної думи, вони вже все частіше стали говорити про війну із Заходом, про необхідність мобілізації. Буде готуватися громадська думка, і це буде тоді зробити набагато простіше, чим на сьогодні, на теперішньому етапі. Ну, чи є ризик, що буде напад з території Білорусі і що відкриється другий фронт, поки ми зараз наступаємо? Загалом територія Білорусі вона використовувалася і використовується проти нашої держави. Перше таке велике використання території Білорусі і інфраструктури це було в лютому місяці, коли батальйонні тактичні групи Східного військового округу, подумайте, Білорусь, Східний військовий округ – це Далекий Схід. Коли вони зайшли на нашу територію, коли формувалися колони прямо на території Білорусі і вже заводилися на напрямок Києва. Другий напрямок, який вони використовують, це завдання ракетних ударів з використанням бомбардувальної авіації, ті ж самі Ту-22М3, постійно використовують крилаті ракети для нанесення наших ударів. Ракетні комплекси «Іскандер» вони теж застосовуються для того, щоб наносити удари по нашій території. Це загроза. Якщо говорити про загрозу широкомасштабного наступу, взагалі наступу з території Білорусі, зараз цей рівень низький, тому що всі основні з'єднання і частини Російської Федерації вони перемістилися зовсім в інші райони. Той же самий батальйон тактичної групи Східного військового округу, вони після виведення з Білорусі Харківському, Донецькому напрямку. Зараз вони всі перебувають на Херсонщині. Через те резерву і угруповань військ, які здатні проводити наступальні операції з території Білорусі, зараз ми не бачимо. Збройні сили Білорусі зараз проводять навчання, розгорнуті певні батальйони біля нашого кордону, але це все під контролем. Ми розуміємо їхні заходи, ми бачимо їхні заходи і готові реагувати в будь-який момент. Кажіть ваші прогнози щодо того, скільки триватиме ця війна, зважаючи на наш успішний наступ, можливо, є якісь нові прогнози, нові дані з вашого відомства? Загалом прогнози вони базуються на певних статистичних даних. Це, по-перше, і які угруповання діють проти нас, які запаси, які резерви є, в тому числі, які резерви, які запаси боєприпасів, озброєння є у нас, в Збройних силах України. Дуже багато буде залежати від міжнародної допомоги, насамперед боєприпасами, озброєнням, військовою технікою, і відповідно від тих міжнародних санкцій, які введені проти Російської Федерації. На сьогоднішній день, наприклад, ті ж самі санкції, вони дуже активно працюють проти оборонно-промислового комплексу Російської Федерації. Це насамперед стосується виробництва ракетного озброєння. І ми чітко вже бачимо, Головне управління розвідки Міністерства оборони постійно відслідковує це питання, наскільки їм вдається виробляти нове озброєння. Ті ж самі калібри, наприклад, іскандери, крилаті ракети та ті ж самі Х-101, які застосовуються проти нашої держави. Санкції діють. Потенціал, на жаль, Російської Федерації ще є мінімум до літа 2023 року, тобто до наступного року. В подальшому все буде залежати від тих факторів, які я назвав. Але ресурс, він теж вичерпний у Російській Федерації, і активних бойових дій при нашому успіху ми будемо намагатися, щоб, перше, нанести такі втрати, щоб ворог зрозумів, що в подальші активні бойові дії для них це буде просто крах. Чи достатньо допомоги зараз воєнної західних союзників? Чи співпрацює ваше відомство з нашими союзниками? Да? Чи достатньо зброї? Я б розділив би це питання на дві такі складових. По-перше, на сьогоднішній день сформована чітка позиція західних країн, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, це локомотиви саме допомоги нашій державі. І ці платформи працюють. Перша платформа – це Рамштайн. І ті
останнє засідання, яке було проведено на минулому тижні на авіабазі Рамштайн в Німеччині, воно засвідчило те, що Європа, Західний світ, а це не тільки Європа, наприклад, та ж сама Австралія, да, Нова Зеландія, інші країни, які знаходяться зовсім не на європейському континенті, але вони розуміють, Південна Корея, Японія, вони розуміють ту загрозу, яку несе Російська Федерація не тільки для України, а взагалі для системи міжнародної безпеки. Ця платформа сформована, Рамштайн, вона діюча, вона працює кожен місяць, чітко визначаються пріоритети по оснащенню, по боєприпасам, по озброєнню, яке необхідне для Збройних сил України. Це все обговорюється, країни виділяють необхідні сили і засоби для того, щоб забезпечити насамперед наш потенціал, наші можливості по веденню цієї війни, агресивної війни, яку розв'язала Російська Федерація. Що стосується озброєння і військової техніки, вона поступає, є графіки, ми чітко розуміємо кількість і якість того озброєння, яке надається, є відповідно зворотній зв'язок, особливо що стосується нових озброєнь, які застосовуються. Наприклад, ті ж самі артилерійські системи КРАБ польські, які працюють на нашій території, і наші воїни освоїли ті ж самі піруни французькі, дуже ефективна зброя. І цей взаємозв'язок полягає в тому, що зразу проводиться ремонт, і проводиться обслуговування для того, щоб вони були в постійній бойовій готовності. Нещодавно була створена інша платформа, так звана Копенгагенська. Це вже більш країни Північної Європи. І буквально вчора відбулося онлайн-засідання цієї групи в Києві. У нас був міністр оборони Данії, міністр оборони Естонії і міністр оборони України Резніков, який безпосередньо головував на цьому засіданні. Інші питання теж обговорюються. Перше – це підготовка нашого персоналу. Це дуже слушне питання, яке зараз. Це підготовка до зими, обладнання, яке дозволить вести бойові дії взимку. Це те ж саме медичне забезпечення. Естонія, вона презентувала нам мобільний госпіталь модульний. Це дуже важлива річ, тому що ми розуміємо, що поле бою – це є поранені, це є люди, військовослужбовцям, яким необхідно швидко надати медичну допомогу. Через те міжнародна допомога – це один із ключових факторів саме супротиву, саме підтримання на високому рівні боєготовності не тільки Збройних сил України, а взагалі сил оборони. Що стосується головного управління розвідки, ми теж вдячні колегам, тому що у нас дуже тісна співпраця. І ця співпраця ще почалася, по суті, з 2014 року, коли ми чітко зрозуміли, які потреби наші, які стандарти НАТО. Ми працюємо зараз, ми говоримо на одній мові, тому що ми працюємо в єдиній системі координат, в єдиній системі розуміння стандартів і процедур, які використовують провідні країни. І, відповідно, обмін інформацією, обмін розвідувальними даними – це набагато простіше і він набагато ефективніше. Воєнна розвідка зараз, наскільки я можу сказати як журналістка, працює дуже ефективно. Наскільки я знаю, Буданов попереджав щодо початку цієї війни Росії, наше керівництво. І, в принципі, я вже багато статей написала про успішні операції, які були проведені вашим відомством. Скажіть, в чому секрет такої ефективності? Тому що це буквально, наскільки я можу сказати, останні пару років. В чому секрет? Це якісь реформи, чи це вправне керівництво? Якщо говорити реально, це взагалі комплекс заходів, який був проведений в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Ми почали це реально з 2015 року. Те, що я говорю, що ми зрозуміли, який необхідний підхід, ми повністю модернізували технічні види розвідки. Ми наростили свої зусилля по іншим видам розвідки. Ми суттєво підняли на рівень нашу аналітичну роботу, яка дозволяє спрогнозувати, яка дозволяє передбачити розвиток ситуації. І саме завдяки цьому ми могли восени вже говорити, що да, війна буде, і вона буде в лютому. Це поєднання, той же самий наш керівник, він обізнаний, він фахівець в проведенні активних заходів, спеціальних заходів. І з початком цієї другої фази, я називаю це другої фази війни, з лютого, коли реально Російська Федерація розширила масштаби своєї агресії на всю територію України. Ми посилили наші підрозділи, які проводять активні заходи. Ми почали активно працювати з рухом супротиву, з командуванням сил спеціальних операцій, тому що є закон України, який саме визначає цей рух супротиву, а в народі
партизанський рух. І це все поєднання, воно дозволяє бути ефективними на багатьох напрямках. Введення розвідки, здобування інформації, аналітичній обробці інформації, підготовці відповідних документів, проведення активних заходів, диверсій і інше. Тому що це необхідно для того, щоб мати перемогу. Якщо ми не будемо активними, то перемоги просто не буде. Скажіть, чи працюють у вашому відомстві жінки і як вони справляються, чи ефективно? Ну, жінки в нас працюють на всіх напрямках. На всіх, без виключень напрямків. І навіть в військових аташатах теж були жінки. Якщо пам'ятаєте, Романова, полковник, вона була військовим аташе в Москві до того, як Росія розпочала агресію таку широкомасштабну. Крім того, це різні підрозділи, і аналітичні підрозділи, підрозділи забезпечення, підрозділи агентурні, тому що без цього неможливо. Ми всебічно розвинуті, забезпечені і йдемо вперед. Добре, дуже дякую вам за це інтерв'ю. Тоді Дякую. нам перемоги усім. Дякую.